Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. В попередньому короткому відео я запитала пораду, яким кольором зашити це віконечко. Сестра порадила світлим, глядачка – темним, контрастним, подруга Тамара – світлим. Оскільки за світле було більшість, розпочинаю вишивати світлими нитками. Вишила 4 хрестика і вирішила, що спробую обшити той візерунок, який бачу я на полотні, але не видно в камеру. І почала обшивати пелюстки. Теоретично, мало би вийти якесь лавандове поле. Але мені не сподобалося. І я на контрасті, як рекомендувала моя глядачка, почала вишивати темно-фіолетовим. Так само вишила 4 квадратики і пішла обходити візерунок, який я бачу. І ви знаєте, спочатку мені теж не подобалося, але чим далі, то технічно воно виглядає як задуманий візерунок. І ось вишито уже 3, і якась структура вимальовується. І тепер мені треба робити противну штуку – випорювати. Рекомендація – не беріть довгу нитку до вишивання, бо нею і вишивати важко, а випорювати ще важче. Бо зачіплялася за фіолетові ниточки і наробила там усяких незручностей. І ось зашиваю уже останню 4-ту пелюстку. І як бачите, воно структурно, як порадила глядачка, на контрасті пішло. Але я не зупинилася. Я захотіла виділити з 5 хрестиків, зашити серединку і виділити її як структурну одиницю. Для того, щоб у цих 4 пелюсток була якась серединка. І я вважаю, що вийшло. І залишилося в мене кусочок ниточки. І я намагаюся завжди оці кусочки, щоб їх не викидати і нікуди не дівати, вишити на відкантовці такі самі 4 хрестика в квадратику. Але бачите, поруч жовтеньке, бордове, видно, а фіолетове на екрані не дуже видно. Але по факту воно виглядає гарно. І от моя квіточка вийшла. Тепер треба думати, що робити з іншими квадратиками. Ну як вам? Я маю вам що показати.